ЕМ. Держи мішка. Мішка держи. А що, що ти робиш? Мішка держи, я не держу. Да, добре. Артема, земляна битва. Не попал. Раунд 1. Файт! Well done. What did you do? Prepare to die. You are nothing. Тур, що скажеш? Тур, ти весь чорний, успокойся вже. Outstanding. Артур, иди сюда, иди сюда. Yeah! Артур, Артур, иди сюда. Мене все земля. Артур, полень. Хай Артема знімає. Лягай спи.